У нас зареєстрованих в залі 73 депутата, кворум є. Оголошую продовження пленарного засідання другої сесії Київської міської ради 9 скликання відкритим. Ми вже другі зібрались від початку широкомасштабного вторгнення Росії до нашої держави. Вже місяць наше місто живе в умовах воєнного стану і міська влада робить все, що можливо для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашого міста і роботу критичних підприємств, критичної інфраструктури, комунальних служб, громадського транспорту, який хоч і в обмеженому режимі, але тим не менш працює. Ми також робимо резерви продуктів харчування, товарів першої необхідності, ліків. Цим зараз достатньо ефективно займається гуманітарний штаб столиці. У Києві також дуже добре, що потрошки поновлює свою роботу приватний бізнес. Знов відкриті продуктові магазини, кав'ярні, перукарні, СТО. І не таємниця, що одна складова нашого сьогоднішнього засідання – ті рішення, які дадуть стимул для роботи столичного бізнесу, бо всі розуміють, що в умовах військового стану дуже складна ситуація, економічна ситуація, але економіка повинна працювати. Тому такі ключові акценти хотів би зробити для пересувній торгівлі, ресторанних майданчиків, плата зменшена до символічної тільки 1 гривні. Сплата по його участі для них буде встановлена від 50% від існуючої. Бізнес, який зараз знаходиться на комунальних майданчиках, на комунальних площах, буде звільнений від оплати за оренду. І пільги також потрібно дати для паркувальних майданчиків. Також хотів би подякувати рекламним компаніям, які на своїх площах розміщують соціальну та політичну рекламу. Одну з цих реклам ми сьогодні проговорили, озвучили. Окремим питанням також є підтримка громадського транспорту, наземного транспорту та також метрополітену, бо транспорт сьогодні виконує ключові функції, прямі функції, пов'язані з перевезенням пасажирів. І це робить сьогодні наш транспорт безкоштовно. І багато інших функцій допомоги зараз столиці в обороні. Оборона столиці – вкрай важливе питання. Ми розуміємо, що пільги – це менше надходження до міського бюджету, але головне завдання на сьогоднішній день для того, щоб бізнес вижив, працював, і вкрай важливо для того, щоб потрошки почала працювати економіка. Ми розраховуємо, що обсяг пільг, які ми надаємо, буде компенсуватись надходженням від ПДФО та бізнесу, що буде працювати. Але тим не менш, хотів би звернутися до кожного. Вкрай важливо мати позитивний настрій. Ми подолаємо всі виклики. І це, я можу сказати чітке, це випробування для нашої держави. І давайте будемо відвертими, випробування для кожного з нас. І переконаний, що виключно разом ми вистоїмо. Вистоїмо і зробимо все, щоб жодного орка на території України не було. Підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо всіми силами нашу країну і наше місто.